Розвели як кошенят. Ремонт трас національного значення H14 Кропивницький-Миколаїв закінчився, так і не розпочавшись. Наприкінці березня, якщо пам'ятаєте, жителі села Воссіяцьке, що на Миколаївщині, 2 доби блокували рух траси, вимагаючи негайної, бодай реконструкції дороги, адже цієї весни разом зі снігом там геть зійшли останні шматки асфальту. Розблокували дорогу люди лише коли влада пообіцяла взятися за роботу. На місце прибули тоді навіть кілька грейдерів. Робітники засипали кілька найбільших ям каменюками і поїхали геть. Тепер пересуватися трасою стало ще небезпечніше. Жителі навколишніх сіл скаржаться на пилюку, а автомобілі почали прокладати шляхи полями. Про адміністрації місцевих поставили перед фактом. Ремонтні роботи продовжать не раніше серпня. Були певні обіцянки щось зробити, але я сам переконався, проїхав трасою і побачив, що там стало ще гірше. Траса відсипана щебнем такої великої фракції, що танки можуть їхати, а звичайний такий транспорт шукає десь в обхід по полях.